Берні, ми не можемо полишити цих злодіїв. Ми повинні відібрати ключ і повернути його законному власнику. Ніколи, ти здурів. Ми навіть не знаємо, хто його законний власник. Ювелірний дім Ванберг. Крадії, фургон доставки. О, так. О, ні. Корнель! Ти напав не на того пса! Він буде моїм! Вимкни металошукач, Берні! Ну, тепер у нас відпустка по-мільйонерськи. Я так не думаю, Берні. Алло, поліція? Ні, моя відпустка! Ти мусиш визнати, що ми заслужили цю золоту медаль, чи не так, Корнелю? О, Берні, ти справжній герой. Оце я називаю відпусткою мільйонерів, друже. Ціна тижня у Сільпо. Персик зі знижкою 11%. Знижуємо ціни, щоб ви могли більше тішити сім'ю. Деталі акції на shop.sylpo.ua. Супермами купують Стерілокс, тому не бояться, що до їхніх дітей доберуться шкідливі бактерії. Стерілокс – це гіпоалергенний дезінфекційний засіб. Ним можна обробляти дитячі пляшечки, іграшки та руки дитини. Засіб знищує шкідливі бактерії та нейтралізує сторонні запахи. Купуйте Стерілокс вже зараз. Зробіть будинок безпечним для своєї дитини. Лихо, то рейнджери тут. Райдужні рейнджери. Голубиний клопіт. Автор сценарію Аарон Сімпсон.